Перше. Жодного особливого статусу ОРДЛО. Ні виборам на окупованих територіях, ні амністії найманцям окупаційних військ РФ, ні відведення Збройних сил України. Крим повинен повернутися до України разом з Донбасом. Друге. Звільнити з посад головних агентів капітуляції та реваншу Богдана, Єрмака, Трубу та інших СВОГ. Третє. Підготовка консолідованої претензії до Росії як держави-агресора. Посилення санкцій України проти Росії. Четверте. Жорстко дотримуватися курсу України до НАТО. П'яте. Припинити практику вибіркового правосуддя та переслідування українських військових, волонтерів та активістів-патріотів. Шосте. Притягнути до відповідальності колаборантів та реваншистів Медведчука, Портнова, Льовички, Лаконька та інших. Усунути олігарха Коломойського від управління державою. З того має початися реальна боротьба з олігархами. Припинити саботаж закону про державну мову та забезпечити системний захист української мови. Порядкувати обіг землі лише в інтересах громадян України, національної безпеки та української економіки. Припинити узурпацію влади, наступ на малий бізнес, на місцеве самоврядування, знищення здобутків Революції Гідності. Чи згодні ви з такими вимогами? Слава Україні! Героям слава! Єдине, що болить, що то, що можуть бути знову жертви, отут тут болить справді. І саме тому ми тут всі зібрались, тут всі свідомі люди, які розуміють, що якщо владі не дать зрозуміти, не переконати владу, що ми є вся держава, ми є народ цієї держави, якого вона має обслуговувати, наші інтереси вона має відстоювати, а не там, чи сусідньої держави. Я впевнений, що всім, хто тут зібрався, це болить. Чому не болить нашій владі, мені не зрозуміло.